За кілька хвилин 8 ранку. Олексій Петров вже на роботі. Ми знаходимося біля Закарпатської обласної державної адміністрації. Йдемо до голови Закарпатської ОДА, аби розповісти вам і поділитися про те, які виклики йому доведеться сьогодні прийняти, які рішення ухвалити та наскільки дзвінків відповісти. 7:30 ранку голова обласної адміністрації Олексій Петров на службовій машині приїжджає на роботу. Кілька слів і вирушаємо. Добрий день. Олексій Петров. На годиннику 7:47 їдемо зараз в напрямку Міжгір'я, яким видасти робочий день, дізнаємося. Дорогою записуємо інтерв'ю. Олексій Петров, людина в області нова, від призначення не пройшло і місяця. Пане Олексію, як вам Закарпаття? Дуже приємно, що я потрапив саме в такий період, коли мальовничі краєвиди радують око. Але достатньо висока інтенсивність, до якої я, напевно, не був готовий, тому що у нас є певні задачі керівництвом держави, президентом, урядом України. І саме в такий вир зараз опинився, де маємо приймати достатньо відповідальне рішення, плюс карантин, плюс питання щодо протидії поширення ковіда, респіраторної інфекції. Є питання зараз визначення об'єктів по розвитку, соціально-економічного розвитку Закарпаття. Об'єктів соціально значимих необхідно врахувати всі потреби, всі вимоги, всі кричущі питання, які є у мешканців. Ну, скажімо так, дуже інтенсивно. За цей час ви вже встигли об'їздити кілька районів і, зокрема, були угорськомовних, так? Ну, так, да, Виноградове, в Берегово ми заїжджали. Так, що люди кажуть, на що звертають увагу в першу чергу і що вам кидається в очі, так, як голові обласної адміністрації і як людині? Ну, безпосередньо з мешканцями тих регіонів, або тих районів, де я там, Берегове і Виноградове, де ми були, кидається в очі в те, що люди хочуть яких змін, хочуть покращення безпосередньо соціально-побутових умов життя. Є дійсно дуже великі прогалини щодо комунікації з владою безпосередньо з Ужгородом. Намагаюсь вибудувати якусь комунікацію з керівниками районних рад через райадміністрації. Кричущі питання, пов'язані з дорожньою інфраструктурою, ті питання, ті аспекти, які потребують нашого реагування, втручання, напевно, і контролю щодо можливості розвитку безпосереднього, я не знаю, там, життя, рівня життя, підняття, покращення життя місцевих мешканців. Питання щодо, ви затронули, пов'язані з угорським населенням або з етнічними угорцями. Власне, питання угорської етнічної меншини, яке дуже часто використовується в різних ЗМІ. Бачимо різні точки зору, різні закиди, різні провокації навіть часто були так протягом останніх років в області. Наскільки ви побачили, що угорці – це є громадяни України, вони патріоти своєї країни, саме України, вони патріоти Закарпаття. Що люди вам кажуть у спілкуванні з ними? Мені здається, що вони дійсно громадяни України, і вони відчувають, що вони громадяни. І я бачу, що вони патріоти. І ви знаєте, скільки ми спілкувалися з угорцями, особливо в цих угорськомовних місцях, містечках, населених пунктах, там ніхто не горить бажанням виїхати за межі України. Все влаштовує. Єдине, що треба звертати увагу на покращення соціально-побутових умов їх життя. Мені здається, що те, що ми бачили в засобах масової інформації, особливо там 2-3 роки тому, це спекулювання в якихось політичних інтересах, що неприємно, я вважаю, негідно того, щоб підтримувати ці заходи або ці якісь проекти, чиїсь політичні. Власне, ви згадали тему гідного соціального забезпечення, гідного життя Закарпаття в тому числі, ну, але, власне, мова про всіх громадян України. Якщо говорити про Закарпаття, чи має область насправді перспективи щодо інвестування? Чи реально тут створити робочі місця, щоб люди не їздили на заробітки? Ну, і загалом, який потенціал має область з того, що ви вже побачили за цей час? Величезний потенціал, враховуючи, що сама локація, географічне положення області знаходиться таким чином, що європейські країни, суміжні з Закарпаттям, зацікавлені, щоб біля їх кордонів
формувався такий потенціал. Мені здається, що з Закарпаттю є необхідність саме акцентувати увагу на необхідність залучення інвесторів європейських, тих країн, які безпосередньо знаходяться біля наших кордонів. І Румунія, і Словаччина, і Угорщина, і Польща, всі зацікавлені, щоб Закарпаття розвивалось, щоб біля їх кордонів було область, яка представляє демократичну державу, цивілізовану державу, державу могутню, квітучу, державу, яка в промисловому, економічному плані зростає. І я бачу, я проаналізував діяльність, в тому числі, адміністрації місцевої. Дуже багато проєктів щодо залучення матеріально-технічної допомоги в рамках міжнародних фінансових організацій з взаємодії. І вважаю, що це одна із таких серйозних напрямків, які я буду розвивати, на які я буду ставити увагу, акцент. Під час вашого представлення ви озвучили про те, що ставите перед собою такі три найбільші завдання на Закарпатті. Це боротьба з коронавірусом, про неї поговоримо трошки згодом, питання децентралізації і подолання бандитизму і от таких, скажімо, різних злочинних явищ, які мають місце, на жаль, в області. Почнемо з останнього. Які напрямки роботи щодо подолання злочинності в області бачите перед собою, які найперші завдання, які беретеся вирішувати? Ну, дійсно, і президент України поставив задачу, щоб я, як голова обласної державної адміністрації, скоординував взаємодію правоохоронних органів на території Закарпаття. Бо такі останні ганебні випадки щодо стрілянини в центрі Мукачева, звичайно, повертають нас в якісь там 60-ті роки в Чикаго. Такого не може бути в центрі цивілізованої країни, в центрі Європи. І про всі ці питання, пов'язані з активізацією роботи протидії організованого злочинного угрупування на території Закарпаття, я проговорив з представниками силового блоку, з прокуратури, з СБУ, з поліції, з управлінням стратегічних розслідувань. Отримав відповіді щодо найближчих реалізацій. Якщо ви знаєте, що от за останні два тижні практично був затриманий на території Закарпаття так званий смотрящий громадянин іноземної держави за прізвиськом Дід, якого видворили з території України. Напередодні був затриманий на хабарі керівник антимонопольного комітету по Закарпатському регіону. Є план відповідний щодо активізації роботи. Крім того, президент звернув увагу на подальшу активну протидію незаконної вирубці лісових масивів і реалізації за кордон. Наркотрафік, звичайно, я подивився матеріали, які є, поставив відповідний контроль свій. Питання контрабанди, напевно, присуще постійно цьому регіону, ну, враховуючи ще раз локацію або географічне положення. Також розробили з силовиками відповідний план, який будемо втілювати після того, як карантин зніметься. Я розумію, що знов ті ділки або організоване угрупування, які готуються або формують сталі канали контрабанди, знов займуться своїм, скажімо так, нелегальним бізнесом. Ми вже готові протидіяти. Є відповідні такі достатньо креативні ідеї. Знаєте, у суспільства є запит, ми бачимо дуже багато затримань. І насправді в останні два тижні активізувалася робота і по затриманню наркоторговців. Так, це ми бачимо з повідомлень, бачимо з всіх речей ось протидії криміналітету. Але люди очікують, очевидно, реальних покарань для злочинців. На те, щоб суди їх відпустили через, скажімо, під заставу, за кілька днів, на якихось певних умовах, чи дали їм терміни такі, ну, досить смішні. Ви знаєте, я можу сказати за виконавчу владу, яку я представляю. Насправді є питання в єдиному баченні з судовою системою. Ми, на жаль, або на щастя, враховуючи, що ми проживаємо в демократичній з вами державі, не можемо впливати на рішення суддів. Все, що стосується безпосередньо силового блоку, діяльності правоохоронних органів, я бачу, я контролюю, я координую їх діяльність.
все, що стосується рішення окремо взятого судді, на жаль, я не можу коментувати. Або треба змінювати взагалі судову систему, або треба змінювати кримінальний кодекс, який я теж думаю, що має деякі архаїзми, які треба змінювати, або які треба трансформувати. Бо сьогодні таким чином, з таким кримінальним кодексом і з таким підходом судової системи, судової гілки влади, да, до запобіжних заходів, до остаточних вироків, ну, ми не переможемо, ми не зможемо відповісти громаді, мешканцям, людям, да, України, чому так відбувається, чому люди виходять на свободу, чому такі маленькі залоги, застави, чому приймаються рішення, які взагалі не відповідають соціальній небезпеці злочину, який відбувся або який був скоєний. Перша зупинка – село Котельниця, Воловецький район. Зустрічають голову обласної адміністрації. За доброю старою традицією керівники району доповідають про ситуацію та скаржаться на проблеми. Всього кілька метрів від центральної траси вже бездоріжжя. Заїхати в село в дощову погоду нелегко, однак це не всі сюрпризи. Тут же 2 роки будується зруйнований паводком міст, на який, як завжди, не вистачає, з іронією, ще трохи коштів. Досі люди користуються старим, зруйнованим, тому що інакше відрізані від села і від світу. 23-25 травня у нас була повінь, от рівно рік назад. Міст вже був підставший, він упав. Буквально за той рік ми за місяць зробили контори, він виграв тендер і приступили резко. І от ми його зробили. Що я переживаю, так? От зараз ми підійдемо ближче, там досить опасно. Діти, тут школа, садочок, плотно не зробить. Їдемо далі. Турецьке підприємство «Онур» ремонтує на Воловеччині та Міжгірщині дорогу. У Воловецькому районі побудували свій асфальтно-бетонний завод. Взялися за ремонт колись непроїзного шляху. Зараз продовжують. Користувачі доріг кажуть, робота якісна, а на заводі говорять про продовження роботи. На дороги почали робити через вже, ну, щебінь у нас є, бітум вже є. Все, що готово, тільки чекаємо, щоб на дорога був вперед. Где-то понедельник будем приступать завод. Завтра в завод? Да. Тут говорять про потужності заводу, можливості та ремонт доріг, питання пріоритетне, про борги перед підприємством «Онур», яке на листопад минулого року склали 95 мільйонів, частину з них, до речі, вже погасили. «Онур» робить дорогу на території Міжгірського району, ділянку від нижніх доріг і аж до Міжгірщини вже зробили. Протяжність робіт 44 кілометри, вартість 410 мільйонів. Ще 45 кілометрів, от моста. Це то, що ми договор, да? Так? Так. Ми вже 20 днів відділили з сітими і перший слой асфальту. У нас залишилось на період 15, близько 16 кілометрів. Уже 4 кілометри в фрезі ділили і продовжили. Обговорили робочі питання, з'ясували технологічні процеси і далі. Питання доріг, сполучення інвестицій для Закарпаття життєво важливе. На чим можна працювати в області, аби залучити сюди чим більше інвесторів, можливо, навіть міжнародних, аби створити більше робочих місць? У нас є питання, пов'язане з необхідністю будівництва серйозних сміттєпереробних заводів, сміттєсортувальних. Це питання кричуще, яке дуже хвилює і потребує реагування, тому що європейських наших країн, тому що ми знаходимося в одній біосистемі. І є проблеми, які пов'язані з виходом сміття на територію європейських держав. І Угорщина, і Румунія, і Словакія, Словаччина, і взагалі Європейський Союз намагається в тому числі і проводити з нами, розвивати з нами контакти з точки зору інвестування в природоохоронні об'єкти, в об'єкти щодо покращення екологічних умов. Дуже зацікавлені європейці в інвестуванні в зелену енергетику, альтернативні джерела. У нас в Закарпатті серйозний вітропотенціал, сонячний потенціал. Ми бачимо, як розвиваються сонячні енергетичні станції, електричні станції. Є проєкти, пов'язані з будівництвом вітропарку на території Закарпаття, але є питання, пов'язані, питання, які необхідні вирішити щодо громадських слухань, напевно, це такі основні моменти, і виділення відповідних земельних ділянок. Щодо залучення інвесторів європейських в Закарпатську область, я б, напевно, ще акцентував на
серйозний транзитний потенціал Закарпаття, можливість з'єднання з азіатською стороною. Нам необхідно не випустити можливість залишити за нами цей транзитний коридор, тому що ви знаєте, що європейські країни зараз розробляють проєкт Транскарпаття в обхід української території, що дійсно буде для нас достатньо боляче в економічному плані, тому що цей транзитний потенціал треба зберегти і залишити за нами. Як ми можемо його зберегти? Чому вас питаю? Тому що дуже часто люди скаржаться на те, що Закарпатська область, скажімо так, відрізана. Не говорю про дороги, а, власне, про сполучення повітряне, про сполучення залізничне. Воно якось так, знаєте, лишається трошки за горами. Ну так, да, певна ізольованість, непевна ізольованість географічна в тому числі існує. Є, напевно, технічні проблеми, пов'язані, наприклад, з авіасполученням. Вона потребує додаткової уваги, додаткових інвестицій. До речі, якраз це питання, яке можна поставити і нашим європейським партнерам. З приводу аеропорту Ужгород, який, на жаль, має сьогодні дуже коротку, невелику зльотну смугу. Навколо побудовані вже приватні будинки. На жаль, хаотична забудова не дала можливість і не дає можливість сьогодні розвиватися цьому аеропорту. Але щодо локальних внутрішніх авіасполучень, ми готові, і є такі проєкти, і є такі пріоритети адміністрації обласної. Ми готові далі розвивати цей процес. Нам необхідно додатково ще вкласти в обладнання технологічне для того, щоб і вночі могли сідати літаки, збільшуючи рентабельність безпосередньо авіакомпаній. Є пріоритетні напрямки щодо збільшення залізничного сполучення. Ви знаєте, що президент поставив задачу запуску нового залізничного сполучення Львів-Ужгород-Київ. Я думаю, що цей рік і наступний рік, це буде якраз 2 роки, коли ми будемо над тим питанням працювати дуже активно, закінчимо його. Авіо, залізничний транспорт. Ну і питання розвитку дорожньої інфраструктури, напевно, саме таке болюче речі питання. Якщо ви знаєте, то у нас за останні 3 роки дорожній фонд найбільше виділявся для Закарпаття за 20 останніх років. І в цьому році ми також отримали з державного фонду зараз практично 2 мільярди. І ще сподіваємося, що держава буде в рамках дорожнього фонду виділяти гроші на будівництво, на розвиток, на капітальний ремонт доріг державного значення, які з'єднують практично Україну з європейською частиною. Які дороги в пріоритеті цього року для Закарпаття? Це H09 дорога Мукачево-Хуст. Значить, далі H14, яка з'єднує нас з Львовом. Будемо будувати, чекаємо постанову Кабміна. Ужгород-Ужок, стратегічна для нас дорога, яка трохи розвантажить, в тому числі, і наші контрольно-пропускні пункти. Ну і ще ви знаєте, що у нас дороги місцевого значення практично 2000 кілометрів, які стоять на балансі області, які потребують нагального ремонту, в тому числі капітального. Дуже багато питань, проблем і, скажімо так, соціального збурення саме через дуже погану якість цих дорог, які безпосередньо йдуть по області. Пане Олексію, ви згадали про кордон. Власне, що область має, чи що б могла мати, скажу так, від такого вкрай вигідного географічного положення? Адже ми межуємо з 4 європейськими країнами. При достатньо вигідній локації сьогодні географічної ми маємо дуже малу пропускну здатність. 8 контрольно-пропускних пунктів автомобільних і залізничних. Ми маємо відповідний план з департаментом інфраструктури митниці. Проводили нараду щодо можливості облаштування, додаткового облаштування контрольно-пропускних пунктів на основних ділянках, які визначені в міжнародних угодах. Вивчаємо зараз причини, чому зупинились проекти і ініціативи, які були
запроваджені 2-3 роки тому, в тому числі за ініціативу європейських країн. Є вказівка прем'єр-міністра під час його перебування візиту на Закарпатті щодо виділення грошей, виділення можливостей, визначення можливості розширення мосту переходу КПП Тіса в Ужгороді. Така болюча проблема, яка давно у нас стоїть. Ну і саме головне, на що ми сподіваємось, наразі це такий пілотний проєкт, який ми затягнемо. І сподіваюся, що ми його введемо в цьому році. Це електронна черга, яка дасть можливість пропорційно розподіляти навантаження на пропускну здатність. Ну, сьогодні двох КПП Тіса Ужгород. Але в подальшому, якщо така практика і взагалі ця ідея, цей проєкт піде, то сподіваюся, що ми пропускну здатність збільшимо в 2-3 рази. Це, до речі, нам естонці запропонували, які запровадили цей проєкт, втілили вже в життя в Нарві, у яких така ж була проблема, зараз вони її практично позбулися. Чи можна говорити про те, що найближчим часом на Закарпатті можуть відкритися нові додаткові пункти пропуску, в тому числі з Угорщиною, бо знаємо, що з їхнього боку ніби ініціатива була така і є, в принципі. Дивіться, я не хочу там обіцяти, наскільки ми в цьому році це зробимо, але в найближчій перспективі для себе я поставив пріоритет, що ми будемо, і отримав відповідну вказівку від президента України, що цей напрямок ми будемо розвивати. Що стосується відкриття нового пункту пропуску з Угорщини, там, наскільки я знаю, питання було пов'язане з вибором, проведенням конкурсу по законодавству України щодо вибору підрядників. Угорщина пропонує той варіант, який, скажімо так, вписується в законодавство Угорщини. На жаль, на сьогодні ми або маємо змінити своє законодавство щодо проведення відкритого конкурсу, щоб підтримувався принцип справедливої конкуренції, або відповідною постановою Кабміну визначити підрядника, якого пропонує Угорщина. Але це питання комунікації, домовленості. Я думаю, що це в найближчій перспективі це буде вирішено. Їдемо далі. Наступна зупинка – Воловецька районна лікарня, яка має бути опорною. Опорна лікарня – це та, до якої звозитимуть хворих із найближчих районів. Воловецька – одна з них. Сказати, що її стан зразковий – велике питання. Свій час, коли її відкривали в 85-му році, тут було 260 ліжок і працювало 420 лікарів. Ну, всього медичного персоналу. Зараз працює 215 і 121 ліжко. Скорочувати вже немає куди далі. Ліжок у нас 215, 6 реанімаційних. Якщо щось от під... І ще один пакет зараз дали за контракт. Ну будемо, да, стар, будемо подавати, якщо буде, да. Ситуація получалася, і свята йдуть, і люди, у людей була заборгованість, і тут ще було, що вони за свої кошти, то взагалі було. Я кажу, ні, було так зроблено з Іваном Михайловичем. Алла Володимирівна, підприємці, іди вози, ми зараз розчитали. Це ваше зобов'язання. Ні, ну так однозначно. Негероїчна подія. Так, причому. Болючі питання Воловецької лікарні залишаються поки відкритими, так само, як і питання ремонту доріг, в тому числі і в цьому селищі. На невеликий відрізок дороги, максимум 500 метрів, місцеві чиновники кажуть, потрібно майже 5 мільйонів, сума, м'яко кажучи, немала. Дай ще робочий хайдаска, як воно провокувало. Дайте подивимося. Ну треба ж оцінку провести тепер всіх цих питань. Ну, для себе подивимося. Про висновки поїздки з керівництвом району говорять за зачиненими дверима. Питання безробіття, питання критичної ситуації у сфері медицини, питання неупорядкованих смітників, ну і найбільша проблема, чим, як зайнятися місцевому населенню, цим зустріла Воловеччина, ну звісно, крім дощу. Зараз ми живемо в час карантину, який буде до середини травня, можливо, буде продовжений, як заявив прем'єр, так, вчора буквально. Питання, власне, не про захист, питання про економіку, питання про бізнес, питання про те, за що і як жити людям, ну тому що всі розуміємо так, що карантин вдарить по всім. Ви знаєте, я думаю, що уряд зважує всі ризики. І та модель, яка пропонується сьогодні Україні, в тому числі з точки зору обмежувальних заходів, дає свої результати по динаміці зростання інфікованих. Слава Богу, що ми маємо сьогодні ту кількість, яку кожного дня
щодо якої кожного дня інформуємо громадськість. Але якщо цей процес буде не контрольований із точки зору інфікованих, із точки зору, на жаль, летальних випадків, то питання економіки, можливості вийти із кризи, взагалі вийдуть на другий план. Дуже непогано, що сьогодні при той кількості, той динаміці інфікованих щодня, яку ми бачимо, невисоку. В деяких регіонах ми вийшли взагалі, як і в Закарпатті, на плато відповідно, так? То ми можемо розмовляти взагалі про економіку. Рядом з нами є Італія, Іспанія, яка про економіку не розмовляє. Вона шукає можливості, де захоронити померлих. Є відповідний план, цей план уряду України, цей план доводиться і до регіону. Розумію, що дуже складно всім, але перше питання – це яким чином зараз компенсувати заробітні плати людям, які залишились без роботи. І друге питання – як на цей час, враховуючи карантини, які є, працевлаштувати людей, про що, якби Денис Анатолійович заявляв, що будемо надавати можливість хоча б на якусь зарплату працевлаштувати або інтегрувати в реальний сектор економіки людей, які залишились сьогодні без роботи. Але ще раз хочу зауважити або звернути увагу на те, що ми маємо змогу сьогодні нормально проговорити про питання виходу з кризи, про питання, підняти питання економічного характеру, тому що нас не охоплює такий вир смертей і інфікованих, які є в європейських країнах, в Великобританії сьогодні, якщо ви знаєте, в США. Напевно, так. Про готовність лікарень чи можемо говорити? Тому що протягом останніх місяців ми чуємо про готовність лікарень, про медичне забезпечення, про закупівлі, про засоби захисту медиків. Ну і маємо другий етап медичної реформи, так, який теж викликає надзвичайно багато питань. Ось на цьому тижні наші журналісти показали про те, що під загрозою закриття може опинитись психіатрична лікарня у Вільшанах, так, і люди, які там лікуються, опиняться на вулиці. Є питання до туберкульозних диспансерів. Це все дуже величезний об'єм роботи, це все великий комплекс робіт, так. Очевидно, що ситуація в медицині складалась так роками. І ось цей коронавірус, COVID-19, карантин – це, як, скажімо так, вишенька на торті, якщо можна так казати, так, який показав багато проблем. На жаль, да, ми опинилися в центрі шторму. Я не сумніваюся, що філософія самої реформи, вона правильна, вірно вибрана. Держава з сьогоднішньою економікою не може утримувати систему медичних закладів, які будувалися по принципу пані Сімашко при Радянському Союзі. Це занадто дорого для нас, ми не витягуємо. Був запропонований проєкт. В рамках цього проєкту дійсно ми пройшли перший етап реформи, зараз проходимо другий. Але коронавірус додав нам додаткового імпульсу в рамках, ну, чи в часі, ми маємо прискорюватись. Дійсно є відповідні, ну я б сказав, такі базові помилки, які були здійснені під час розрахунку методики оцінювання медичних послуг, які гарантовані державою, самих послуг безпосередньо. Про це сказав президент, якщо ви пам'ятаєте, 2 дні тому, що обов'язково мають бути залучені спеціалісти практики, а не чиновники, які не займалися, скажімо, медичною діяльністю. І той алгоритм, навіть з помилками, які є сьогодні закладений, він буде відкоригований. І впевнений, що і далі ми закінчимо другий етап реформи. Є така позиція, є позиція уряду, є позиція президента. Але звернемо увагу на ті перекоси, в тому числі і по послугам, які не законтрактовані, про те, що ви кажете, про туберкульозні лікарні, про психіатричні, про, наприклад, центр СНІДу, як у нас в Закарпатті. Президент звертає увагу на це. Я думаю, що це такий людський фактор, який має бути відкоригований, відпрацьований. І цю реформу треба закінчувати, тому що оптимізація медичних закладів, взагалі медичної системи в Україні необхідна, нагально необхідна. Прямуємо до Міжгірщини. Гірський клімат дається в знаки. Дощить, село Сойми, без Закарпатської мінеральної води ніяк, набираємо.
Дайте на другий день вже жуки. Підвалцях поставити подолоку, це все краще буде. Втім, чи такою цілющою вода є біля джерел, які протікають ось тут, тож далі про те, що вражає. Гори сміття серед Карпатських гір, а в області досі немає ні полігону, ні сміттєсортувальної лінії. Сміття чимало. Ним сіяні річки, ліси вистачає і європейським сусідам. Це все тут, і тут, от, скажімо, треба якісь все ж таки. Це вирізали? Ну, колись вирізали, але то я не знаю точно, так зараз не було. Це, на жаль, тобто ми не знаємо, як це вирішити, але глобально тут треба ставити питання сортування сміття і вже починати це робити. Туристичні комплекси, школи, садочки, влада, місцева. І це не можна далі це залишати. Тут епідемія. І воно і продовжується зараз? Так. Да. Так і ще гроші великі всі сільські ради навколишні платять, і місто виділяє, щоб вивезти сюди. Вона незаконна, так? Да? Ця бомба уповільненої дії незаконна, всі про це говорять, а у владі ніхто питання досі не вирішив. Скоро тут будуть лавини зі сміття. Єдине питання, чому досі ніхто нічого не зробив, щоб тут цієї проблеми не було. Що ж, ми з вами прямуємо до туристичних принад. Ось ця дорога веде до Синевельського озера, справжньої пролини Закарпаття, справжньої пролини Європи. Але ось що робити, туристи бачать ось таку картину. Така от принада для інвесторів, для туристів, для тих, хто бажає побачити Закарпаття кращим. Чи так воно насправді? Висновки робити вам. Після вражаючих смітників під дощем до Міжгірської загальноосвітньої школи номер 1 тут навчається понад 800 учнів, поки без їдальні та належного спортзалу. Є у нас зал один маленький, але буде три зали. Із 530 робочих місць збільшиться на 1330 квадратів. А із 50 одночасного користування дітей буде 200 відразу одночасно може користуватися спортзалом. Буде двоповерховий. Експертиза є, експертиза цьогорічна, 20-го року. Скільки заклали, наскільки фінансували? 19% 2,66. 2,666. Що ми плануємо, який там календарний план? Цього року він мав би бути здатний, така задача для нас є. Болюче питання – шкільні вбиральні. Обговорюють, що і як робити, щоб вже до 1 вересня щонайменше 6 внутрішніх вбиралень на Міжгірщині запрацювали. У нас осталися лише те, що ми своїми цілами районного бюджету виконували, старалися виконувати всіх школах внутрішніх вбиральних. Осталися те, що 850 тисяч, якщо з прибудовою. Це середня, так? Так. Це комунікації, які є? Так. Міжгірська школа розділена на корпуси. Тут планують звести їдальню та актовий зал. Кажуть, діти мають навчатися комфорті. Зараз вони харчуються в класах, педагоги пристосовують умови. Втім, чи комфортно та здорово так харчуватися? Кажуть, виходять з того, що мають. Ну і після освітніх питань до питань туристичних. Закарпаття дивне, Закарпаття неймовірне, Закарпаття, як завжди, просто непередбачуване. Якщо зранку ми виїжджали з Ужгорода і стояла плюсова температура, цвіли дерева, там було майже літо, то за кілька десятків кілометрів від обласного центру у Синевері справжня зима, середина травня, а тут зима. Зруйнований паводком музей лісу і сплаву – туристична родзинка, яка може привабити багатьох. Проект на етапі реконструкції. Говорити про його завершення ще зарано. Олексію Петрову пояснюють техніку сплавляння лісу бокорами та питання важливості збереження майстерності пращурів. Ліс будується, будується. Так, а на якому стовно піднімається? От так, як тут буде. От так, так? Є, до чого місця. А, піднімається прямо? Так, до чого місця. Перегороджується. Ціна була закладена 3,5 тисячі за місяць за робітну плату. Просто фірма, яка будувала, не залишилася, а зараз 8-16 мільйонів. І вони коригуровку робили проєкту. Це буквально займає у нас 3 місяці і фінансування, і все зразу поступає. А ми розуміємо, що фінансують? Реабілітаційний центр бурих ведмедів, схоже, тут працюють справжні фанати своєї справи. За кілька років їм вдалося перетворити притулок для тварин на туристичну атракцію. Цікаво не лише для Закарпаття, сюди їдуть із різних країн.
Схоже, незвичний травневий сніг ані трохи не збив з пантелику бурих жителів центру, так само, як і візит чиновників. Говорили ж посадовці про те, як фінансувати та розвивати цей центр і надалі, а також туризм на Закарпатті. Справжня травнева зима додала додаткових принад туристичним родзинкам Міжгірщини. Пора підводити підсумки. День такий достатньо насичений, але все не розкажеш за одне інтерв'ю. Дійсно, дуже багато питань, які є соціально-економічного значення, і значущі, що потребують нагального вирішення. Ми бачили і мости, які будуються, і зупинились будівництво по різним причинам, різним підставам. Бачили і школи, які ми виділили в рамках фонду регіонального розвитку, які потребують активізації, пришвидшення щодо розбудови. Дуже цікаве питання, пов'язані з необхідністю розвитку туристичного сектору, тому що це, ще раз хотів сказати, драйвер економічного розвитку. Такі родзинки туристичні, як ми бачимо тут, в Міжгір'ї. Ну, звичайно, це такі надбання наше природне, яке ми маємо зберегти, примножувати і передати нашим дітям. Цей регіон потребує додаткової уваги і фінансування з боку держави через те, що практично місцевим мешканцям немає за що, немає інших джерел фінансування, тільки туристичний сектор, туристична галузь може створювати реальний сектор економіки, за рахунок чого тут практично існують. Ми бачимо, що вже місцеві мешканці не виїжджають за кордон, і це радує, вкладаються в будівництво нових садиб, формують, скажімо, такий туристичний потенціал, приватний, дуже приємно. Але є і напрямки, які треба піднімати, і в тому числі це дорожня інфраструктура, на що наголошує президент. Олексій Петров каже, є речі, які насправді здивували, вразили, а працювати над чим ще є. Дуже високий туристичний потенціал, який ми будемо розвивати і масштабувати. Це елемент економічного розвитку, і ми бачимо, що можна зосереджуватись саме на формуванні місцевих бюджетів за рахунок цих точок, які тут є. Що не сподобалось, я вважаю, що поза увагою залишились місцевої влади, поза увагою залишились питання соціальних об'єктів, на які взагалі не зверталась достатній час уваги. Це і школи, і садочки, наявність вбиральні на вулицях, негідні умови для школярів, для діточок наших. Ну і, звичайно, питання будівництва доріг, яких немає. І за рахунок саме дорожньої інфраструктури ми можемо розвивати цю галузь, можемо розвивати ці регіони гірські. Сонячний ранок в Ужгороді та сніжна зима в Синевирі. Закарпаття насправді вражає. Вразила, дійсно, вразила погода. Ми нарешті побачили в травні місяці справжню зиму, тому що в Києві ми її не бачили за цей період або за цей сезон. Дякуючи Богу, ця земля є нашою. Будемо намагатися зберегти її і передати, те, що я сказав, передати нашим діткам саме в такому вигляді, який вона є сьогодні. На годиннику 18:30, якщо ви пам'ятаєте, ми розпочали нашу зйомку о 7:30 ранку. Сьогоднішній день видався надзвичайно емоційним і надзвичайно сповнений різними контрастами. Власне, здивувала не тільки природа, адже в Ужгороді зранку було літо, в Синевірі зараз ми бачимо зима, справжня сніжна, такої, якої нам насправді дуже не вистачало. Такою ж контрастною видалася сьогодні не тільки погода, таким же видався і цілий день, адже він був вкрай насичений різними подіями, людьми, фактами. Ми побачили, наскільки складно жити людям в горах. Ми побачили, наскільки занедбано місцями є інфраструктура, і ми побачили ті велетенські завдання, які доведеться вирішувати новому голові Закарпатської обласної державної адміністрації.